Ні трудовому рабству, ні антинародним законопроєктам, ні тиску влади на профспілки. З такими гаслами зібралися на віче представники профспілок Закарпаття на площі Театральній в Ужгороді. Виразити свій протест відносно того законодавства, верніше проєктів, законодавчих актів, закон про повну загальну середню освіту, який вже проголосований депутатами у Верховній Раді, відповідно це законопроєкт про працю, це законопроєкт про трудовий кодекс, який відповідно своїми певними положеннями, нормами він обмежує, а деякі і порушує соціально-економічні права та інтереси працівників. Захист повинен бути працюючих, бо є ряд питань, які необхідно погоджувати. Це і звільнення працівників, і догани, які виносяться, багато перевід на іншу, при скороченні реорганізації захищати права. Законопроект про працю нівелює багато законів. І закон про відпустки, і закон про оплату праці, і закон про профспілки. Є там, є багато порушень, які, якщо вчитатися, кожен працівник скаже, що не можна це допустити. Фактично, це сьогодні виклик профспілкам, чи профспілки витримують його, і чи вони побачать, що це наступ, і реформуються саме в ті профспілки, які зараз потрібні суспільству. Представники профспілок вимагають негайно зупинити процеси законодавчого руйнування трудового законодавства і трудових прав. Законодавство про діяльність профспілок, системи загальнообов'язкового державного соціального страхування. Розпочати таку хвилю протесту по всій Україні. І сьогодні ми не збираємо велику кількість людей. Тобто профспілки не закликають виходити на вулицю і збиратися тут масово. Ми хочемо просто винести прапори, показати, що ми розпочинаємо роз'яснювати, який закон, як його назвали, Милова, винесений на Верховну Раду. І якщо такий закон буде прийнятий, це просто обмежить цілий ряд прав трудового робочого люду нашого. Акція загальнодержавна. Хвиля протестів прокотиться усіма обласними центрами країни. У результаті резолюції за підписами учасників профспілкових віч надійдуть до уряду. Сподіваються, що народні обранці дослухаються до вимог представників профспілок. Інакше оголосять всеукраїнський страйк.